Скульптор Іван Нащупський до новорічно-різдвяних свят кожного року виготовляє з деревини тематичні подарунки. Цього року це статуетки Святого Миколая та вертепи. Різьбяр каже, тема йому до вподоби, та працювати над кожною роботою доводиться подовгу, тому розпочав на початку осені. Там в одному вертепі тільки 8 людей, 5 тваринок, ще будиночок і пальма, там зірка. То там на одному вертепі багато елементів, то як один вертеп, виходить місяць роботи. Найбільше за свою практику скульптор вирізав статуетки на святкові та мисливські теми. Ось із цього шматка деревини має вийти вепр. Різьбяр розповідає, поміж замовленнями для інших людей знаходить час для себе та робіт для душі. Тема, яка мені підказує моє життя, оточення, підказує мої десь побачення в житті. Всі теми, які я колись намріяв, зараз мрію ще зробити. Я їх стараюсь зробити. І тема не важна, яка. Буває тема така, от недавно робив кобилу з лоша. Я розумію, що це не тема не така сильно розповсюджена, що скоріше, там, якщо зробити коня як на якомусь скаку, якомусь експресії, то може вона цікавіша. Для мене це тема наболіла. Також тема жінки, тема природи якоїсь. Люба тема, яка мене хвилює завжди. За зиму різьбяр використовує кубометр деревини. Це груша, черешня, липа, горіх. Структуру цієї деревини скульптор вважає цікавою для різьблення. Сушує його на повітрі, привозять мені дерево, коли я закупаю, знімаю з нього кору, складаю його в штабелі і накриваю його зверху. І воно 4 роки лежить. Потім я його розрізаю на куски і з нього роблю скульптуру. Відходів деревини у різьбяра немає. Зіпсовані роботи переробляє, хоча таких за все життя, каже Іван Нащупський, було близько 5. А з найменших брусків також створює фігурки. Так як я використовую дерево все від маленького до великого кусочка, стараюсь з маленького, там тут там маленькі овечки, зірочка там і так далі, то наростаюча ослик, коровка, маленькі фігурки, більші фігурки, то використовується все дерево. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.